От зверніть увагу, ніколи так не робить. Це тепловий насос повітря-повітря для моєї оранжереї. І коли він працює взимку, з нього тече вода як хоче, ніякого піддону, нічого нема. Все це стикає донизу. І коли я купував, мені нічого не казали. І коли монтували, теж нічого не сказали. І друга ситуація, коли він працює як тепловий насос, дуже сильно вибрує. Коли як кондиціонер, менше вібрацій. І ось виходить так, що не можна чіпляти отак на стіну це обладнання. Його треба або спускати тепер сюди донизу, робити фундамент і залишати місце, тому що при мінус 20 отут така горка льоду буде дуже велика. Або відводити цю воду якось під грівом. Так що обов'язково це враховуйте, коли обираєте таке обладнання.